Війна в Україні триває. Отже, кожен долучається до зміцнення обороноздатності країни, чим може. Працівники виконавчого комітету Смілянської міськради за власні кошти у співпраці із спілкою ветеранів та інвалідів АТО закуповують автівки за кордоном. Так черговий позашляховик передали днями військовим 56-ї бригади. Передаємо чергове авто представникам Збройних сил України, нашому смілянину Павлу Подзігуну, який з перших днів війни оборонить нашу країну. Я чергове ще раз дякую своєму колективу, виконавчому комітету. В тісній співпраці з громадською організацією «Спілка ветеранів АТО», представник Водяний Сергій, ми чергову автівку загнали на територію України. Сьогодні передаємо Збройним силам України. Тому дякуємо вам, Паша, за те, що ви бороните нашу землю. Дякуємо, що ми живемо в вільній Смілі. Ключі від автівки, пакет документів, будь ласка, вам, нехай служить вірою і правдою. І чекаємо з перемогою якнайскорішою на території нашого прекрасного міста. На жаль, склалася така ситуація, що ми опинилися на порозі великої війни, і держава наша була не готова до цього. І громадські організації, які пройшли це і на своїй шкурі, вже розуміємо, що таке війна. І через це спілка ветеранів і інвалідів АТО вже більше 50 машин заїхало на територію України, які ми передаємо військовослужбовцям. І влада це все розуміє на місцях. Дякуємо, що хлопці є, пішли боронити нашу державу, а ми будемо допомагати, чим можемо. Хай кінь цей їздить, вивозить хлопців, дарує їм життя, а не забирає його. Наш смілянин Павло Подзігун дякує всім за підтримку його підрозділу. Твердить, такі подарунки з тилової території дуже підіймають бойовий дух. Працюємо з безпілотними літальними апаратами, саме розвідкою займаємося. Ось, знаходимо цілі, передаємо і далі вже йде знищення цього всього. Окремо хотів подякувати, що допомагаєте. Підтримка в цей час дуже важлива для нас. І то, що стороною це все не обходить. Там також для хлопців це буде для підняття бойового духу. От. А так трошки вже зморилися, ну нічого, то поборемо, повернемося, все буде добре. Павло на бойових позиціях працює із літальними апаратами. Чесно зізнається, що просто закоханий у цю справу. З самого початку, коли побачив, як хлопці працюють, коли пішов конкретно підрозділ вже сухопутних військ, і самі безпілотні апарати літальні мені дуже сподобались. Ось. І пішов на навчання, поспілкувався з людьми, побачили, що з цього щось вийде. І спочатку я так лояльно більш відносився, а потім, коли зрозумів, як вона вже працює, то втягнувся, можна так сказати, і сподобалось, що це дає багато преимущества. Переваг. Да, саме переваг. В такому плані. Скільки на вашому рахунку, як ви рахуєте свої досягнення, це знищений ворог чи що, чи дані якісь здобуті? Розвідка. Знищень вистачає, без цього ніяк. Але ж в основному розвідка. Так. Знайшли, передали, знищили таким планом. Павло доправить транспортний засіб у свій підрозділ. Нині 56-та бригада захищає Бахмутський напрямок.